Ну, це не рози, конечно, далеко не розы. Но очень даже ничего, букетик. Тульпан, Да, у свечки вереск. Вереск. Если даже землю посадить, будет цвести и пахнуть. Он такой красивый. Да, да, да. Чай готовим, будем чаевничать. Григорий борщик отведал, нормально, не голодный. Надо придавить чаюшечком это делать. Все. Давай, приятного. Тренировочные стрельбы по биатлону. Оце... Тут надо снять. Да, да. А то я думал, что оно там на всякий случай в гору. Давай, поднимись, еще не втік. Пока сидит на столу, то не мы. Пока Дима еще сидит серед. Оце скажу. Ради попал по маленьким. Чешись, чешись, я тебе почешусь. Где? Она напросится. Попал, да? Чуть два раза. Да? Вот так, все. Раз слетела и вылетела. Соколиное око. Итак, раз. А с Украины уже ехал на биатлон. Хотя бы без очков, да? Конечно, ты что? Может, этот раз уже впаде. Кому-то и тютюнюся с ним. Она оберла биарочки. А сыночку посидит. С той стороны надо их. Ну, чтобы она упала. Так, пана зайца на куропатку можно знаменить с тем ружьем. Да. Минус. А ну козу застрелишь. Да ну что ты чудо? Ну что ты? Ну что ты? На козу можно ходить? Коза не москаль, она не что вымыть. Вот он дерево, давай якусь. Сегодняшка пока на пире, мы причепулимся. А, це ж це давай, щоб эти собирали. Гроші працювали, нам щось видати. Та ну дай зараз. А дивіться, щось чорне заходить вітілян. Ага. Ага, оттуда воно. Так і вітілян заходить по округу. Ну так, що воно продавцем. Ми скільки живемо тут. А він аж вив, чи що? Космонавта заходить. Шкурку на скось. Шкурку на скось, так? Дивна шкурка. Ну, дивись, сколько держится. Это же горіхи. Два горіха ще висить. Може, коли будуть їхати. Привіт. Листочки хаваєш. Треба трусили качественно. Там, наверное, нема. Там нема. А вот там воно видилось. Воно ось от тої ветки йде сюди. Максим, а в тебе оріхи дома є, нема? Максим, дай тобі оріхи. Вон, ну шпальку оріхи.
Орехи, да, ты буду дома? Не, она же есть. Нет орехи? А что, у вас есть орехи на даче? И один, и другой. И чтобы богатенько было? Поесть тепло. Да? Один орех на растопку. А вообще, как люди, у нас не одного. Мабуть, то, що ми мильну воду підливаємо під кою. Да, койкали мильну воду, то помийся, то це. Я то не кажу, ніколи ви всі була. Побачить, забор попав. А що, забор хіба наскось? Ще раз. Макушечку. Давай, Григорій, давай. Тільки машину не гасиш. Ви ще бери. Ви ще бери, бо ти не низько береш. Ти орех бачиш хоч? Гасі його. Десь просвисті. Воно труситься, воно не ортопедичне дерев'яшка. Руки трясе, то вже да. Воно ще не зручне. Воно резинове, так? Опа. А що здає? Таку роздає, чи що? Щось полетіло, що не стріляв з боку. Шкоро дохлого осла він збив. Це треба вичислити, просто воно десь в сторону впало. Так, а що там упало? Пуля. Оріхи дома є, нема? Максим. Дай тобі оріхи. Вон, лошпар по оріху. Оріхи, дай тобі додому. Ні, вона ж є. Нет орехи? А що, у вас є оріхи на дачі? І один, і другий. І що, багатенько було? Поїсть тепло. Да? Один гріх на розтопку. А взагалі, каже, у нас не одного. Побачить. Мабуть, то, що ми мильну воду підливаємо під кою. Я низько. Да, койкали мильну воду, то помийся, то це. Я то не кажу, ніколи ви всі була. Побачить. Забор попав. А що, забор хіба наскось? Ще раз. Макушечку. Давай, Григорій, давай. Варіма. Тільки машину не гасиш. Ви ще бери. Ви ще бери, бо ти не низько береш. Ти орех бачиш хоч? Гасі його. Десь просвисті. Воно труситься, воно не ортопедичне дерев'яшка. Руки трясе, то вже да. Воно ще не зручне. Воно резинове, так? Опа. А що здає? Таку роздає, чи що? Щось полетіло, що? Я стріляв з боку. Шкоро дохлого осла він збив. Це треба вичислити, просто воно десь в сторону впало. Так а що там упало? Пуля була. Що вітром збив? Яким вітром? Тут по травки нема ніякої гвоздюки. Ви доказали, що оріхи там году не годні, якщо дівчатки. Чорні, зверху навіть чорні, не тільки внутрі. Внутрі кожен є як чорний зверху. Внутрі бува нічого. Ну, у вас на нас погані. Він був у нас на стуксин, як куди ми хороші всі. Він не випуть, кажу. Смертоносне оружие. Пробив, бачиш? Рукомойник пробив. Що, пробив, да, Максим? Ні, рукомойник не пробив. А ну, ту банку збив її. Ой, Коля, треба на коли. На горіх треба збити. На горіх. Дивись, там хто-то йде. А зараз я нікого не бачу. Казав вже в шокі. Андрія, знімай. Казав вже нервно дергається. Ну, диви. А там ідемо. Не попало. Десь лопануло кудись. Стрибай, стрибай сюди. Бурти. Не, Оль, не рад. Різать, ні. Не надо, не надо.
Школи тут нема. Куди? Чо ти на нього? Куди йде бочка? Чо ти я ганяю? Слышу, наверное. Ника, наверное, хоть руки погрела. Да помыла, вот там она была, сюда она меня, я как? А там вообще чистка. О, зайди, ребята, да? Все, слава. Хорош, наверное. Слушай! Все, выкладывай, выкладывай, выкладывай.